У нас є 10,5 тисяч штатних посад. З них фізичних осіб укомплектовано 11 650. Тобто з надлишком ми працюємо, да? Це на 110% по області. По бюджету ми подивилися, що на 2018 рік на утримання саме навчальних закладів 1-3 рівня акредитації наших по медичних коледжах майже йде цифра 81 мільйон гривень по загальному фонду. Це більше на 22 майже відсотка за попередній рік 17-й. Якщо хтось каже, що ми не працевлаштовуємо, будь ласка, було контрольно-ревізійне управління, 3 тисячі запитів зробили по наших випускниках, тому що ця проблема вже піднімалася. 3 тисячі запитів, одного знайшли, який не працевлаштований. В зв'язку з тим, що ми не тільки ще коледж, а ми ще школа, у нас кожен третій іде в університети. За 5 останніх років було ж держзамовлення було 705, ще в 2013 році, зараз в нас вже 520.